Всім привіт! Недільний ранок, капає дощ, сиро, не дуже комфортна температура, але я хочу якби оптимізму додати до свого відео і сказати, що сьогодні 1 березня, перший день весни, не дивлячись на таку погану погоду, з'явились перші ознаки приходу весни. У нас прямо під будинком зацвіли підсніжники. А ще чуєте, цвірінькують горобці, не дивлячись на дощ. Ось такі от гарні підсніжники вже цвітуть. Вітаю всіх з першим днем весни. Всього найкращого, миру, здоров'я, позитиву побільше від життя. І квітів багато. Для дівчат, для жінок, для мам, для бабусь. Дякую, що дивились, побачимось.